Шановні мешканці Київщини, відбилися. Атака, яка тривала протягом 3 годин, вони не змогли досягнути своїх цілей. Так, у нас є влучання в об'єкти нашої критичної інфраструктури, в наші цивільні будинки, але зараз вже відбуваються відновлювальні роботи з постачання електроенергії. Протягом кількох годин електроенергія буде подана в об'єкти критичної інфраструктури і поступово почнеться підживлення вже наших населених пунктів. На жаль, в нас трагедія в місті Вишгород. Загинуло 4 людини внаслідок потрапляння ворожої ракети в житловий багатоповерховий будинок. Крім цього, в цьому ж будинку 27 людей поранено, з них 4 дитини. Це ще раз говорить нам про те, що нехтувати сигналами повітряної тривоги неможливо. Тому що це наше з вами життя. А наше з вами життя – це зараз найголовніше життя кожного українця. Їм не вдасться дійти своїх цілей і залишити нас без електроенергії і зробити нам холодну зиму, холодний терор. Так, дійсно, умови будуть іншими, не такими, як було раніше. Але те, що відбувається сьогодні, показує, що ми будемо відновлюватись. Це буде відбуватися швидко. І я впевнений, що це доведе вкотре, що всі їх атаки, вони марні. Також відкриваються в Київській області пункти незламності. Карта пунктів незламності кожної локації ви можете знайти на сайті нашої обласної військової адміністрації, а також на сайтах районних військових адміністрацій. В кожному населеному пункті Київської області буде такий пункт незламності. Зараз відкривається 350 таких пунктів. Там ви зможете зарядити свій мобільний телефон, отримати будь-яку інформацію. Окрім цього, вони будуть працювати як гуманітарні штаби, і ви там також зможете отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктів. Бережіть себе, бережіть всіх близьких вам людей, всіх, хто потребує допомоги, звертайте на них увагу, інформуйте про них органи місцевого самоврядування, або допомагайте їм самостійно. Все буде Україна.